Ламікон, дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Вітаю всіх в цей жалобний день. Сьогодні вівторок, 9 липня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні. Напередодні війна дуже близько була тут до нас у Києві, в моєму рідному Києві і не менш рідному для мене Кривому Розі є загиблі. У Києві влучання по дитячій лікарні, і це було цілеспрямоване влучання. І я хотів би почати сьогоднішній ранок з тексту, який напередодні опублікували в «Інформнапалмі». Це міжнародна розвідувальна спільнота. Цитую дослівно. Нам відомі всі співробітники управління дальньої авіації, ракета яких сьогодні прилетіла по Охмадиту. Від керівника до прибиральниці. Нам відомі всі їхні жінки, діти та близькі родичі. Наприклад, дружина одного з керівників працює викладачкою в елітній московській школі. Цікаво, що вона розкаже учням про сьогоднішній обстріл. А син іншого керівника працює пілотом у цивільній авіації, літає до Пекіну, любить у відпустку ходити в гори. Нам відомо багато. І цього достатньо, щоб знати абсолютно все. Ми могли би вбивати їх кожен день пачками. В цьому немає проблем. Це цивільні без охорони в широкому громадському просторі, але ми цього не робимо, бо ми люди, маємо честь та самоповагу. Але в кожної людини є межа, яка перетворює його на звіра. Остання подія, після якої очі заливає кров, і більше нічого людського в ньому не залишається, лише жага помсти. Байдуже як, і завжди більше, щоб вгамувати голод помсти, який ніколи не припаде. Кожен такий обстріл наближає багатьох з нас до такої межі. Навряд чи це спинить Росію. Але нехай хоч подумають про це. Ну і ще один маленький коментар, який я хочу вам зараз зачитати. Це телеграм-канал моніторинговий, який називається «Ніколаївський Ваньок». Значить, це ті люди, якраз, які збирають інформацію про те, які ракети, скільки їх, в якому напрямку летять. Ну і, власне, вкотре кожен раз попереджають про повітряну небезпеку. Ось що вони пишуть. Кожна бригада, кожен полк, кожен батальйон, кожен боєць на різних ділянках фронту в курсі, що сьогодні сталося. Інформація про наслідки обстрілу розлетілась просто блискавично від низів до верхів і навпаки. Дуже багато снарядів, дронів і всього іншого з різними написами буде літати всі наступні дні на голови руснявим недобійцям і напередку, і в тилу. Мотивації, далі матюки, знищувати цих, далі знову матюк, істот. Сьогодні, звісно, додалося максимально. Є один мінус. Скоріш за все, в найближчі дні у полон будуть брати менше руснявих, особливо тих, хто не виконує прямі накази українського солдату при здачі в полон. Але то таке. Ці неприємності ми якось переживемо. Справді, було багато фотографій уже з снарядів і різних боєприпасів з написами «За Охмадит», «За Київ», «За Кривий Ріг», «За дітей». Лише за вчорашній день у Києві було вражено 3 медичні заклади. Причому всі вони так чи інакше пов'язані з дитинством. «Охмадит» – влучання в корпус, де робили, зокрема, діаліз діткам, які цього потребували. Відділення токсикології, плюс поруч, відповідно, хірургічне відділення, де просто знищені можливості проводити операції. Героїчні лікарі, які тут же взялися розбирати завали, які собою закривали тіла дітей, які виносили, які рятували. Тисячі киян, які зібрались під лікарню, які привозили воду, які привозили рукавички, які вишиковувалися в такі колійки, лінійки і передавали одне одному пекучі. Насправді вони були дуже гарячі. Шматки бетону, шматки скла, були випадки, коли чоловіки казали жінкам у тих чергах, да, що відійди, давай, я тут важкі речі, отримували натомість неприємні слова на свою адресу, погоджувались на те, що у нас тут повністю гендерний баланс, і всі разом працювали. От вважаю, що саме такі випадки єднання – це єдине, що дає нам наснагу жити далі. Ну і давайте підключати до нашої розмови гостя. З нами на зв'язку військовий експерт Андрій Крамаров. Пане Андрію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас. Під час вчорашнього масованого удару всі крилаті ракети летіли на надмалих висотах. Це ускладнює їхнє знищення і підвищує загрозу для наслідків збиття. Це сказав речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Ну і тактику вороги свою удосконалюють. Це вже не те, як вони працювали раніше. І, відповідно, ще одна деталь. Напередодні росіяни застосували практично всі наявні типи озброєнь, які у них є. І циркони, і кінжали, і ракети Х-101, і іскандери. Ну, тобто, ця атака точно готувалася. І от про цю зміну тактики, і про ці складнощі можете нам трошечки більше сказати? Що ми, цивільні, маємо в цьому розуміти? Ну, в цій атаці було цілий ряд відмінностей. По-перше, це теж про що варто відзначити, що атака абсолютно відповідно до цілевказування абсолютно терористична. В Києві завдавалися удари виключно по цивільним об'єктам, причому якщо подивитись, там на щастя повезло, тому що скоріш за все, що йшли також на, скажімо, дуже чутливий медичний заклад в Голосіївському районі ракети, які були на щастя перехоплені міста Києва. Уламками, на жаль, було також в Дніпровському районі, це також безпосередньо там медичний заклад, який займається, ну там просто дітьми, це один це репродуктивна медицина, так? Так, це репродуктивна медицина, причому це не просто там навіть пологовий будинок, це дійсно заклад, один з найсучасніших в Україні закладів репродуктивної медицини. Ну і знову ж таки Хматит, на який там також, скоріш за все, що відповідно до траєкторії йшло не одна, а йшло дві ракети, тобто це цілеспрямована атака. Одна була перехоплена, інша, на жаль, влучила в ціль. Проблема в тому, що так дійсно ракети заходили на підльотах до Києва на критично малих висотах. Це нам може свідчити про те, що, можливо, є певне поліпшення, вдалося певне поліпшення росіянам крилатих ракет, при тому, що, дивіться, обстріл відбувався не в там рано вранці або там десь ближче до ночі. Обстріл відбувався, знову ж таки, в понеділок, в той час, коли на момент ходу вже до цілої ракети якраз би мали завдати максимального враження для цивільного населення. Жодної атаки на військові об'єкти в даний момент не проводилось взагалі. Те ж саме стосується і Дніпра, це саме стосується і Кривого Рогу, в якому просто велику офісну будівлю було вражено, в якій також дуже багато загиблих, постраждалих. Тактика абсолютно терористична. Використання всієї номенклатури загалом ракет, як балістичних, гіперзвукових, так і крилатих. За довгий час більше було застосовано ракет морського базування «Калібр». Тобто, десь, напевно, росіяни відчули можливість вивести знову ж таки свої ракетоносії. Тут, питання до того, наскільки вони знову можуть, скажімо так, застосувати таку тактику, не боячись того, що ці кораблі знову почнуть, знову ми почнемо вражати нашими морськими дронами. Тобто вперше, якщо не помиляюсь, майже за рік у нас більше ракет «Калібр», ніж ракет авіаційного базування Х-101, Х-555. Атака проводилася, в принципі, протягом вчора всього, напевно, дня, з самого ранку, вночі ще відбулася, скажімо так, певна розвідка боєм, в результаті якої 3-4 крилатих ракет були перехоплені. Після цього ця масований ракетний удар на Київ-Кривий Ріг о 10-й ранку. Після того також відбувалася атака коригованими авіабомбами по Харкову. Відбулася ще спроба атаки балістичними ракетами ближче до вечора по Запоріжжі. Тобто це така велика комбінована атака з застосуванням, в принципі, всього. Єдине, що, скажімо, напевно, десь дивувало, що не були застосовані шахеди разом з ракетами, як вони це робили до цього. Тобто шахеди вони використовують, скажімо так, для постійного утримання в
напрузі, але при цьому є, ну, скажімо, для того, щоб, я так розумію, ну, десь, можливо, їм не заважали для більш коректної роботи, тому що в поєднанні з шахедами в них там відбувалося певне перекриття траєкторій. Вони їх не застосовували, застосували при цьому і ракети «Кінжал», і ракету «Циркон», і всі ракети, і типи крилатих ракет. Це в тому числі і ракети Х-59, це ракети авіаційного базування, які несе на собі, як правило, там Су-34 або Су-35, такий умовно російська, ну, це пострадянський аналог ракети Storm Shadow, умовно можна його назвати. В цілому, на жаль, є враження цивільних об'єктів. Потрібно нашим, ну, якби, якщо ми подивимося, знаєте, на жаль, на суху, ну, такий там математику, тобто від кількості там у нас перехоплених цілей до тих, які ми не змогли перехопити, то нібито результат за відсотковим, у відсотковому відношенні поганий. Але, ну, на жаль, дуже і дуже для нас болючий з точки зору того, куди росіянам, на жаль, вдалося влучити. Тому певною мірою, я думаю, що повітряні сили, які, ну, насправді, так, це, ну, мені, як колишньому офіцеру повітряних сил, чесно скажу, просто і людині, як самому киянину, в якого колись його молодша сестра лікувалася в лікарні «Охматдит», ну, язик не повертається назвати це, ну, якби результат непоганим, навіть якщо б це була єдина та ракета, яку ми пропустили. Але, в принципі, на щастя, не все те, що по нам летіло, долетіло до цих дуже чутливих, знову таки, і там наших медичних певних центрів, які є в тому числі унікальними на всю територію України. І тому, так, в нас є жертви. Повітряним силам потрібно, напевно, десь буде, ну, скоригувати роботу. І сподіваємось, що наші партнери в черговий раз зрозуміли, наскільки життєвою необхідністю для нас є посилення нашої системи протиповітряної оборони, це якомога швидше передача нам додаткових зенітно-ракетних комплексів, це налагодження стабільної поставки до них боєкомплекту, тому що наш ворог здатен, коли, ну, розуміючи, що десь в нашому щиті є хоч невеличка прогалина, він її перш за все одразу використає для того, щоб вбивати наших дітей, жінок, і не просто дітей, жінок, а ще й важкохворих дітей. На жаль, маємо це фіксувати. Повітряні сили, які теж задіювалися для збиття ракет. Ну і от напередодні була новинка, що, ну, після, точніше, в процесі того, як президент Зеленський з прем'єр-міністром Туском підписали угоду про співробітництво в сфері безпеки, оці, як їх іноді називають, безпекові гарантії, хоча це не гарантії, це безпекові угоди. Польща зобов'язується продовжувати підтримувати Україну і розгляне передачу Україні не менше як однієї додаткової ескадрильї Міг-29. Плюс розглядає можливість перехоплення ракет і дронів у повітряному просторі України, якщо ті летять в напрямку Польщі. Міг-29 додаткові. Ну і друга частина, яку зразу хотів би сюди прив'язати, від повітряних сил було сказано, що коли навіть F-16 перші надійдуть до України, то їхнім основним завданням, власне, буде збиття повітряних цілей над тиловими об'єктами, збиття тих самих крилатих ракет, можливо, шахедів, можливо, ще чогось. Про цю компоненту і ці спроможності нам треба ще ескадрилья Міг-29, наприклад, від поляків. Що ви про це думаєте? Ну, загалом, враховуючи той факт, що в нас є цілий ряд ще, ну, якби фахівців, ми навчаємося, Міг-29 це для нас є, скажімо так, абсолютно, ну, якби машину, яку ми добре знаємо. У нас є ряд бригад, які прекрасно використовують. Ми ж розуміємо, що ми, на жаль, також несемо втрати в цій техніці. Нам, ми можемо її продовжувати використовувати паралельно з F-16. Наші бійці, от було на минулому, наші пілоти, от на минулому тижні було, якщо не помиляюсь, було відео, коли, ну, там просто показують нам найвищий пілотаж при завданні ударів, зокрема по Білгородщині, коригованими авіабомбами французького виробництва HGM Hammer, і там з ідеальною точністю. І у нас, ми облаштували там цілий ряд додаткових вже там західних навіть зразків озброєння, це ті ж кориговані бомби, і Hammer, JDM, і ракети протирадіолокаційної роботи HGM-88. Тобто, ну, в будь-якому випадку додати нам цю компоненту
буде непогано. Тобто ще ескадрилля, це там 12-14 літаків, в будь-якому випадку непогано, але, ну, знаєте, дуже б не хотілося, якби от такі передачі, вони, скажімо так, виправдовували певне, от ці, ну, скажімо так, нам обіцяли, що у нас будуть літаки F-16 на початку літу. Літа, вибачте, ми підходимо до його середини. На жаль, ці борти у нас на озброєнні на даний момент не стоять, а вони нам дуже необхідні, тому що ту ж ціль, як крилата ракета, для того ж Міга-29, враховуючи його системну радіолокаційну станцію, прицільні інструменти, систему керування вогнем, особливо прицільні системи, інструменти, навестися дуже важко. Йому важко її захопити як ціль. Шахет взагалі там, ну, враховуючи його розміри, там у нас є пілоти, які там, збиваючи шахеди, вимушені були просто після цього там катапультуватись, бо, ну, літак просто не міг там на таких низьких висотах, на таких низьких швидкостях нормально оперувати з таким типом ціли. Тому нам дуже потрібні F-16, в тому числі, як, ну, будь-який літак, він же ж виконує як задачі ППО, тобто протиповітряної оборони, де він, скажімо так, координації з зенітно-ракетними військами не здійснює збиття повітряних цілей там тих же ракет, крилат, ну, крилата ракета для F-16 абсолютно законною ціллю, в принципі, як і шахет. В той час, як я кажу, пострадянським тим, яким ми можемо оперувати літакам, таким типом цілей справлятися важко. Тому дуже потрібні нам, в тому числі, до додаткових зенітно-ракетних комплексів F-16, які значно, скажімо так, зменшать навантаження на зенітно-ракетну компоненту. Ну, Міг-29 тут навіть, ну, елементарно для нанесення ударів по прифронтовій зоні, по ворогу там, в його там оперативному, там тактичному тилу. Це також доволі непогана техніка, тим паче, знову ж таки, повторюсь, втрати в Міг-29 у нас також є. І, ну, відновити їх нам було б також дуже непогано. Добре, ну і ще друга частинка цієї новини про те, що поляки зараз розглядають можливість, зараз готують план. Ну, тобто зараз ми обговорюємо те, що просто проанонсоване, що вони могли би своїми системами збивати крилаті ракети і шахеди, які летять в напрямку Польщі. Це така дуже таке дуже обережне формулювання, чи таке побоювання, що якщо воно летить в напрямку Польщі, але десь там у Львівській області, і отут починає маневр на розворот, а крилаті ракети маневрують. І навіть те, як вчора заходили ракети на Київ, да, я просто стежив за цими пабліками, які моніторять рух ракет, то вони там кружляли з різних боків на Київ, заходили із південного сходу, із південного заходу, з різних частин. Значить, заходили на Київ. Тобто це, як тільки ракета почне якийсь маневр, поляки зразу такі, ні-ні-ні, ми вже тут не збиваємо? Чи як це ви трактуєте? Це що, якщо вони летять в напрямку Польщі? Ну, а де оцінити, що там, на якій відстані ми можемо оцінити? От, наприклад, в Києві ви б абсолютно слушно зазначили, вчора ракети, до речі, зробили, крилаті ракети зробили реально такий, ну, як обманний маневр, тому що вони спочатку взяли курс на Київ, а потім почали від нього відхилятися, ніби вони починають іти по інших напрямках. Але в якийсь момент вони відхилились, ніби пішли по іншим напрямкам, там, як вони це часто робили, там, наприклад, йдуть на Київ, потім розвертаються, йдуть там на Житомир, на Вінницю, на, в район Рівного, в район Полтави. Тут в якийсь момент вони ніби зробили цей маневр, відлетіли, просто розвернулись, повернулися, знову ж таки, ну, врешті-решт влучили в Київ. Тобто, ну, ніби як, ну, такий подвійний контр, ну, такий подвійний обманний маневр здійснили. Щодо збиття Польщі, ну, по-перше, ну, це дуже прогресивна заява, враховуючи те, що і російські дрони камікадзе, і ракети в них там падали вже, причому спричиняли їм шкоду відверто, що вони врешті-решт до цього, скажімо так, дійшли. Ну, і просто було б, ну, на мою думку, з боку Польщі визначити певну зону. От певну зону від кордону з Україною, там відстань там 50, 70, 100 кілометрів. І одразу визначити, що якщо будь-яка, наприклад, російська там, не знаю, ракета або дрон камікадзе залітає в цю таку умовну буферну зону, то вони вважають, що це дрон, який має намір влучити по території Польщі, отже, відповідно, вони його перехоплюють. Це тоді буде, скажімо так, ефективно, плюс це дасть можливість
нашим повітряним силам розуміти розмежування оцих зон відповідальності для того, щоб не почати, знаєте, буде дуже образливо там, наприклад, з двох західних зразків озброєння збивати одну і ту ж ціль. Тобто, по суті, там ще треба буде технологічно напрацювати якусь лінію координації, лінію зв'язку між українськими ППОшниками, українськими повітряними силами і, відповідно, польськими ППОшниками і польськими повітряними силами, у яких уже є F-16, значить. Тобто, це таке питання технічне налагодження зв'язку. Зрозуміло, що спочатку ухвалюється політичне рішення, потім ще оця технологічна лінійка обміну інформації між командами, які цими комплексами керують, і далі воно почне працювати. Я так, якщо дуже спрощено, вірно розумію логіку? Тобто політичне рішення – це дуже добре, але потрібна практична координація між повітряними силами Польщі і повітряними силами Збройних сил України для того, щоб як вони будуть елементарно перерозподіляти оці цілі, які типи цілей, щоб не було, того, що, наприклад, в одній і тій же зоні одночасно збивають. Тому, так, це потрібна налагодження координації, визначення лінії зв'язку, після цього вже лише можлива така робота. Ясно. Дуже дякую, що підключились до нашого ефіру. Дуже дякую за нашу розмову. Шановні, нагадаю, з нами на зв'язку був військовий експерт Андрій Крамаров. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.